Приурочений Дню матері конкурс стартував. Відтепер вагітні рівнянки мають змогу спробувати себе у ролі моделей. До того ж, запевняють організатори, конкурс матиме ще й практичну мету. Наш конкурс стане ще й тим якимсь моментом видалення якихось комплексів, тому що багато жінок вважає, що вагітність там зіпсує фігуру, зіпсує груди і, можливо, якісь взагалі незрозумілі причини відбудуться в житті. Протягом всього конкурсу на учасниць чекає чимало різноманітних фотосесій та тренінгів. Їх проводитимуть як професійні моделі, так і медики. Психологи, психотерапевти, тобто різні такі люди, які можуть і пораду дати, і розказати, як себе в період вагітності вести, на що акцентувати увагу. Участь у конкурсі можуть взяти усі охочі рівнянки з терміном вагітності від 3 до 9 місяців. На сьогоднішній день ми вже маємо декілька учасниць, які подали заявочки. До початку квітня буде тривати прийом учасниць. Вже в середині квітня буде проходити у нас другий етап конкурсу, де серед усіх учасниць буде вибрано десятка, так сказати, лідерів інтернет-голосування. Триватиме конкурс до середини травня. У фіналі для вагітних моделей влаштують дефіле. Крім того, вони стануть героїнями фотовиставки. А от переможниць у цьому конкурсі не буде. Усі отримають однаковий титул. Альона Доляницька, Вікторія Катеринчик, Богдан Рябонець. Інформаційна програма «День».